кабанчиком біжимо туди. Мой укоханий Париж. Богдан, який вічно бурчить. Пройшли 35 тисяч кроків. Я, яка всім задоволена. Шановні гості та дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. І як ви думаєте, де ми зараз знаходимось? У Франції, у містечку Етрета. Це маленьке містечко на узбережжі Атлантичного океану у Нормандії. Воно відоме своїми неймовірними білими скелями та арками. І зараз ми будемо ось так, там підійматись і аж до самого верху. Хайкінг досить легкий, підніматися було зовсім не важко, а поки йдеш до вершини скелі, то по ліву сторону відкривається вид на величезне поле гольф-клубу. І відверто кажучи, я б з задоволенням пограла гольф у такому місті. До речі, саме в Етреті Netflix знімав сцени для серіалу «Люпін». Тож, хто дивився, пишіть у коментарях. Пейзажі тут, звісно, неймовірні, але ми приїхали сюди в обідню пору, тому всі ці кадри ми знімали вдень. А вам рекомендуємо, якщо будете планувати подорож в Етрету, то приїздіть саме на захід сонця. Кажуть, що в цей час білі скелі будуть красиво підсвітлювати і можна буде зробити неймовірні світлини. Насолодившись красивими краєвидами, ми відвідали місцевий ресторанчик, щоб спробувати національну кухню. Богдан замовив собі рибку, а я взяла французький галет з солоною начинкою. Після Етрети ми вирушили у другий пункт нашої подорожі Франції, у місто всіх закоханих – Париж! І якщо ви плануєте їхати в Париж машиною, будьте готові до справжнього хардкору, особливо біля Тріумфальної арки. Бо рух там, звісно, не для слабонервних. Для мене це був такий стрес, але Богдан був спокійний, як удав. Ми вже перемістились до Парижа і швидесенько хочемо показати вам свій рум-тур, номер, який ми зняли на 2 ночі в готелі. Ціна. Тож, давайте розпочнемо. Він досить такий зграбненький, маленький, але мені подобається. Все доволі так чистенько, гарненько. Він не є якийсь такий величезний, компактний. Тут в нас є телевізор, це двері в сусідню кімнату, вони закриті, тобто це сусідній номер. Якщо у вас більше людей, то ви собі поєднуєте кімнату, якщо ви бажаєте. І тут така маленька ванна кімната. В принципі, є добре, мені подобається. Нормально. Холодильничок, водичка. Я вже відкрила собі. Не забудьте пити достатню кількість води протягом дня. Це життєво важливо. Таке люстро, шкаф. Ми там вже склали свої речі. Ну, а вид у нас який? Давайте поглянемо, який у нас вид, який Богдан вибрав. Отакий вид не на ельфову вежу, але теж непогано, бо ми тут будемо тільки ночувати. А цілими днями ми плануємо звідувати, насолоджуватися, гуляти та пізнавати Париж. Ми зараз знаходимося на вершині торгового центру, ось такого. І подивіться, скільки тут людей, це капець. Ми сюди прийшли за чудовим краєвидом, так як всі інші. Давайте ж поглянемо, яка ж панорама тут відкривається.
Вхід на терасу торгівельного центру є абсолютно безкоштовний, і ви самі бачите, яка красива панорама відкривається на місто. Та й сам торгівельний центр всередині не менш красивий, тож однозначно рекомендуємо вам це місце. Ми йдемо з Богданом в пошуки цибуляного супу, національної страви, і хочемо його продегустувати. Ну і сказати вам, чи буде нам смакувати чи ні. Цю страву ми хотіли спробувати саме у Фольйон Шарт'є. Це дуже відомий заклад у Парижі, але коли ми туди прийшли, черга була настільки велика, що тягнулась аж за ріг вулиці. Ми після такого насиченого дня вже були дуже голодні, та й не в тій кондиції, щоб вистояти таку чергу. Тож було прийнято рішення йти у найближчий доступний заклад, і це був італійський ресторан. Я вважаю, що це злочин бути в Парижі та їсти італійську кухню. Тож не повторюйте наших помилок. Якщо хочете потрапити в популярні заклади Парижа, краще плануйте все завчасно. Ми підкріпилися і йдемо ще на вечірню прогулянку. Як тобі Париж, перші враження? Прекрасно. Дуже багато таких великих будівель, старовинних, класних. Мені дуже подобається. Кожна з якоюсь деталью, просто очі розбігаються, ти на все хочеш дивитися, все хочеш фотографувати, знімати. У мене такий передоз естетики стався, мене аж голова гуде, дуже багато всього. Я прям розгубилася. Повертаємося в номер, йдемо лягати спати, відпочиваємо та набираємося сил до завтрашнього дня, бо він буде в нас дуже інтенсивний. У нас готується хороша, велика шоу-програма. Да? Да. На! Наступний день ми розпочали з паризького метро. Купили картку Navigo Easy, що коштує 2 євро, а далі просто поповнюєте її потрібною кількістю поїздок. Дуже зручно та швидко. Ми зараз знаходимося у паризькому метро. І зараз будемо їхати до Ейфелевої вежі. О, доволі гарні вагони, подивіться, які красиві. І що ж, ми приїхалися на паризькому метро. Воно виглядає в такому прикольному ретро-стилі, ну ви бачили. І зараз позаду мене нарешті ми бачимо Ейфелеву вежу. Ми зараз туди будемо добиратися поближче. А ще, до речі, сьогодні тут проходить якийсь марафон. Коли ми їхали в метро, то багато людей було у спортивному одязі, в таких кросівках бігунських. І сьогодні якийсь тут забіг. Мой укоханий Париж. Олеся, червоне світло. А тут пишуть на червоний. Натрапили на таку класну зелену стіну. Дивіться, яка вона прикольна. Тут такі зелені карманчики, і в ті карманчики висаджуються рослини, і утворюється така зелена стіна. І так вони поливаються. Крапельки. Поруч ще є такий бамбуковий ліс. Трошечки повертаєш сюди, і тут відразу така тиша за рахунок того, що від голосної вулиці відгорожено скляною стіною. І взагалі такий спокій, дуже тихо. Клас, зміна обстановки моментально.
І так ми нарешті вже зайшли у Лувр. Була велика черга. Це при тому, що ми входили не через головний вхід, через таку піраміду всім відому, а підземним. І там також була велика черга, але вона дуже швидко рухається. Тут, там, де є інформація, можна собі піти, взяти карту музею. Вона доступна різними мовами: французькою, англійською, німецькою, дивлячись, яка вам потрібна. По ній ми будемо орієнтуватися, деякі картини на якому поверсі знаходяться. Тож, будемо починати нашу подорож окультуруванням Лувру. Музей величезний, його площа майже 73 тисячі квадратних метрів. Ми ходили там 2,5 години, і я не впевнена, що ми обійшли навіть його третину. Найбільше мені сподобався єгипетський відділ із саркофагами, настільки, що я навіть нічого вам звідти не познімала. Дуже мені імпонує єгипетська культура, і я таке люблю. Також цікавий був відділ, де були представлені інтер'єри різних епох, і дуже вражаючими були апартаменти Наполеона III. Там просто стиль рококо на максималках, все дуже дорого, багато. Ну що сказати, Янукович і Пшонка нервно курять в сторонці. Звісно, ми не могли піти з Лувру і не побачити Мону Лізу, вона Джаконда а-ля Анаконда. Подивіться тільки, яка до неї була черга. Сама Мона Ліза нас не дуже вразила, скажу чесно, більше зацікавила нас картина, що була навпроти весілля у Кані Галілейській. На ній зображений біблійний момент, коли Ісус перетворив воду на вино. Картина має 10 метрів у ширину і є найбільшою у Луврі. Висновок щодо Лувру такий: ми гадаємо, що його варто відвідати хоча б раз у житті, бо він настільки різноманітний, що нам здається, там кожен знайде щось цікаве для себе. Я спробувала равлики. Соус був смачний, він був у винно-часниковому соусі, то соус прикольний, а сам равлик він якийсь такий мовистий, і їсти мені його було досить дивно. Щодо цибуляного супу, то він мені сподобався. Його смак нагадує такий сирно-соєвий, я б сказала, якийсь бульйончик. Після того, як ми підкріпились і набралися сил, ми вирушили далі досліджувати Париж. Подивились на Пантеон зовні, будівля вражає своїми масштабами. Саме тут поховані такі видатні люди, як Віктор Гюго, Марія Кюрі, Олександр Дюма. Також ми побачили знаменитий Нотр-Дам-де-Парі. Всередину ми не заходили, скажу вам чесно, я не дуже люблю ходити по церквах і соборах, бо завжди там таке важке повітря, такої сирості, вогкості. Подивились чисто ззовні, виглядає він дуже свіженько, гарненько, навіть не скажеш, що тут була якась велика пожежа, хоча реставраційні роботи досі тривають. Зацініть навички парковки паризької поліції. Я вважаю 10 з 10. На захід сонця ми знову повернулись до Ельфової вежі. Ну яка ж вона красива! Її побудували для всесвітньої виставки і планували залишити лише на 20 років. Але як добре, що вони все-таки схаменулись і залишили її. Бо мені здається, без неї неможливо зараз уявити Париж. Ми вже знаходимося на території Ельфової вежі. Тут такий парк. Але, на жаль, квиточків вільних немає. Але нам сказали, що протягом години вони можуть з'явитися, бо вони з'являються. Треба чекати, бо зараз квитки на верхню терасу купити не можна, оскільки кількість місць обмежена, багато людей, і вони закрили наразі продажі. Тож ми будемо
підчікувати. І коли на табло з'явиться інформація про те, що квиточки вільні в продажі, ми швидесенько з Богданчиком Кабанчиком біжимо туди, купуємо квиточки і підіймаємося. На жаль, є один мінус і один плюс з того всього. По-перше, вже сіло сонце, тож ми не попадемо на Ельфову вежу, так як ми хотіли при заході сонця. Але ми побачимо вечірній Париж, дуже красивий, в вогниках, тому я також все рівно дуже в очікуванні. Єдине, що це вже буде темно. Тому так, будемо зараз чекати, будемо тут гуляти, підчікувати, коли з'являться в продажі. Бо наразі можна купити квитки тільки, щоб піднятися на половину вежі, там, де знаходиться ресторан, на другий рівень. Ти що, Богдан? Богдан каже, що не варто підійматися, що ми вже там нічого не побачимо. А я сказала, що ні, Геншталь треба закрити. Ми маємо по-любому піднятися. Можливо, іншим разом, як ми приїдемо до Парижу, вже підемо туди за дня. Я дивилась, зі скількох можна сюди прийти завтра, наприклад, бо ми завтра ще першу половину дня будемо тут. Але вежа відкривається з 9-ї. Тобто це вже також не буде дуже гарно, може бути кадри в такій димці. Це вже сонце буде високо. То подивимося, хто з нас буде правий. Чи Богдан, який вічно бурчить, чи я, яка всім задоволена. На вершину нам все-таки вдалося піднятись, але з другого разу. З першого нас не пропустили, бо з собою у нас був дрон. Не те, щоб ми планували його звідти запускати, він просто був з нами, бо ми зранку як з ним вийшли, так і цілий день проходили. Довелося терміново шукати якийсь локер-рум, де можна було залишити свої речі. На щастя, ми знайшли таке місце неподалік і потім знову поверталися до вежі. І перед нашими очима відкрилась панорама вже на нічний Париж. Був у цьому, звісно, свій особливий вайб. Чи варто підійматись на Ельфову вежу? Якщо це ваша мрія, то так. На нашу думку, ціна квитка себе не виправдовує. Але для мене це було важливо, і я щаслива, що ми це зробили. Що там, Богдан? Як тобі Ельфова вежа? Ти піднявся? Зараз 10 година, ми пройшли 35 тисяч кроків. А нам ще до хати приблизно 5 чи 6 кілометрів. Ну, але ми на метро поїдемо. Але ще поки дійдемо, заберемо дрона, Бо через нього нас не пустили перший раз. потім дійдемо до метро, то так і так наваляшимо цих 4 кілометри точно. А що ти так присів? У мене так поясниця болить, що я вже не можу. Зато дивися, ти любуєшся. Чим? Ото та вежа. Останній ранок у Парижі ми розпочали зі сніданку у місцевій булочній. Що там щось є? Так. Ти брешеш чи правда? Прикольно. Він з малиною. Good. Ми були у Парижі 2 дні, і, звісно, цього часу нам не вистачило, щоб відвідати всі місця, які ми хотіли. Тож, якщо ви їдете сюди вперше, то приїздіть мінімум на днів 4. А ми не кажемо Парижу бувай, а говоримо йому до зустрічі і вирушаємо у 3-й, останній пункт нашої подорожі. Добрий день. Я запрошую вас до нашого номера, який ми зняли в цьому містечку. І так, розпочинаємо відразу з такої прихожої кімнатки. Тут у нас є зона з дзеркалами, тобто дуже зручно, можна собі зібрати весь лук, подивитись на себе в дзеркалі. Також такі халатики і тапочки. Це приємно. І відразу тут у нас ванна кімната, давайте до неї зайдемо. Досить вона така велика,
Видно, що вона така в ретро-стилі, трошки вона вже пожила своє життя, але все прибрано, все чисто. Мені дуже подобається оцей камінь. Це справжній мармур. Тут так достатньо багато місця. Дивіться, є серветки, щоб витирати лице. Не в кожному готелі тобі пропонують серветки, так що мені це дуже подобається. Vanity set, шампунь, гель для душа і мило. Такий фен, як телефон. Дуже такий незвичний апарат. Добре, ходімо. Я зовсім не знала, який номер заблокував Богдан, і це була тотальна для мене несподіванка. Я очікувала на звичайний такий номер. А подивіться, які це апартаменти. Диванчик. Вау! Є зручний, мені подобається. Тут все дотримано в такому ретро-стилі. Це таке дерево, кавова машинка, такі кружечки, лаваза, телевізор. Також така зона, щоб можна було милуватися видом. А повірте мені, тут є чим милуватися. Тут сходи на другий поверх, а тепер саме цікаве. Це краєвид, який відкривається з цього вікна. Дивіться самі. І тепер переходимо на другий поверх. Точніше, на другий рівень. Та-дам! І тут така кімнатка, повноцінна спальня, ще один телевізор, Богдан. Хоча ми зовсім не дивимося, такий комод, як в добротній спальні. Щоб тут можна було свої трусики положити, носочки, колготки. Саме ліжко. Є зручне, мені подобається. От такий рум-тур. Напишіть, чи він вам сподобався. Що ви скажете, як вам номер? Тому що я просто в захваті від цього краєвида. Подивіться, що в нас вікна. Замок. Він такий виглядає, наче Хогвартс зачарований. Ми будемо ночувати одну ніч у готелі. Це крайній готель, який знаходиться до замку знаменитого Сан-Мішель. Ми вже сьогодні пізно приїхали і, на жаль, не встигнемо, щоб зайти в той замок. Але завтра ми вже з самого ранку туди підемо і потрапимо усередину, погуляємо. Сьогодні ми тільки йдемо насолоджуватися його околицями. Пахне домом, пахне Гідро. Хто знає, де знаходиться Гідро в Хмельницькій області, той знає. Ми тут зараз знаходимося у ресторані від нашого готелю, і нам вже принесли тут стартер для Богдана, я вам показала, і я замовила для себе сидір спробувати. І це буде перший раз, як я його буду пробувати. Ще ніколи до цього його не куштувала, він в мене солодкий. Мені смачний, дуже подобається. Це нагадує, як трошки забрудивший, загравший такий сік. Щось типу шампанське, але не дотягує до шампанського, між шампанським і соком. Якось так. Прикольно. Дуже смачно. Цей паштет, фоу-гра, дуже похожий на такий, як дід мій вбив. Дід Мар'ян. Дід Мар'ян. Дід Мар'ян великий повар. Дідушка Мар'ян, привіт. Ваші враження? Смачно. О, якщо тобі вгодили, то це я вже не знаю, що має статися. Ти ж такий буркуняк. Красота яка. Наступного ранку ми встали ще до сніданку і пішли знімати Мон Сан-Мішель у ранковому світлі.
Якщо ви теж хочете побачити Монт Сан-Мішель з цього неймовірного ракурсу, вам потрібно звернути з головної дороги одразу за готелем направо, вийти на пасовище і трохи ним пройтись. І згодом ви опинитесь у цьому місці. Зранку тут місцеві фермери випускають великі отари овець на пасовище, і це створює якусь неймовірну, незабутню атмосферу. Гадаю, цим овечкам дуже пощастило, що пасуться вони з таким краєвидом на один із найкрасивіших замків світу. Добрий раночок, це наш другий день в цьому прекрасному місті. І сьогодні зранку ми гуляли, поробили красиві, неймовірні кадри, поснідали, повернулися в готель і тепер з новими силами під'їхали на безкоштовному автобусі, який йде просто від нашого готелю. Пару хвилинок і ось ми тут, у цьому чудовому замку, і будемо туди заходити. Це місто славиться одним із найсильніших припливів та відпливів у Європі. Це відбувається двічі на добу. Вода дуже швидко приходить і так само швидко відходить. Вода тут може відступати на 15-20 кілометрів. Є спеціальний сайт, на якому можна перевірити графіки припливів та відпливів. Спеціальний коефіцієнт припливу, і коли він високий, рівень води настільки підіймається, що замок стає повністю відрізаним від суші. Монт Сан-Мішель – це не просто замок, це ціле середньовічне місто на острові. Йому більше 1300 років. На території самого містечка можна зайти абсолютно безкоштовно, а вхід в аббатство буде коштувати вже 13 євро з чоловіка. Найбільше мені сподобалось просто гуляти вуличками замку, вони дуже атмосферні і тут не відчувається оцієї бутафорності, яка є присутня в багатьох туристичних місцях такого типу. Дійсно є якась автентичність і почуваєш себе наче в якомусь фільмі. І не даремно, бо Монт Сан-Мішель надихав творців Володаря перснів, Гри престолів. І саме цей замок став прототипом королівства у мультфільмі Дісней «Рапунцель». Обожнюю цей мультик, один з моїх найулюбленіших. Після Шрека, звісно. Замок дуже великий і цікаво було побачити, як він виглядає зсередини. Особливо мені сподобались оці величезні каміни, масштаби, ви бачите, дуже прилічні. Це місце виглядає як щось нереальне, казкове. Нам дуже-дуже сподобалось. Ми однозначно рекомендуємо відвідати вам Монт Сан-Мішель. Ми вже виїхали з Сан-Мішелю. По дорозі вирішили зупинитися і зробити такий собі ланч, перекус на природі. Заїхали в місцевий Carrefour, купили пару коко, зробимо таку яєчню, поснідаємо тут і дивіться, яка класна локація, де ми будемо перекушувати. Там вже Богдан хазяйнує. У нас такий боксик. Богдан вже все тут попідготавлював. Плиточка газова, чайничок, да ти що, Богдан? Богдан у нас головний шеф-кухар. Головний на кухні. Тут така зона з столиками. І дивіться, хто у нас тут. Баранчики. Смачного тоді нам. Ой, люди,
спробуємо лимонад. Це якийсь місцевий з корівкою. Прикольний, мені подобається. Смачний. Якась сітро. Ми вже попоїли і готові вирушати назад додому. І тут овечки, вони теж вже повтомлювались, там полягали собі. І на цій ноті ми також будемо закінчувати. Як вам відео, як вам ці чудові місця, чи сподобалися вони, чи б хотіли ви їх відвідати, а можливо ви вже були тут, тому діліться своїми враженнями у коментарях обов'язково. Я, як завжди, вам дякую за перегляд і зичу усього, що найкращого, подорожуйте, і нехай ваші мрії збуваються. І побачимось у нових відео. Дякую, пока-пока-пока!